Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 березня. Сьогодні у випуску. Карантин, перенесені канікули та очищення доріг від снігу обговорювали на апаратних нарадах в місті та області. Полювання у національному парку. В Тростяницькому районі браконьєрів затримали на гарячому. В Охтирці відкрили другий на Сумщині центр обслуговування клієнтів ПАТ «Сумигаз». Сумщина – єдина область в Україні, говорять дорожники, де впоралися з наслідками трьох активних циклонів і забезпечили вільний проїзд автошляхами державного значення. Однак синоптики не виключають нової снігової атаки вже 7-8 березня. А медики звітують – епідемічна ситуація із захворюваністю може ускладнитись. Докладніше у сюжеті. На обласній нараді керівник області одразу помічає представників громади. Хто присутній у нас ще? Добровольно, Городець. Добровольно? Так, нашлися. А що за питання, які у вас? Амбулаторія. Давайте коротко, хто хоче сказати? Понад 5,5 тисяч сумчан, які живуть в цій частині Сум, вже 5 років не можуть домогтись від мерії зведення амбулаторії у своєму районі. З 2013 року ми ходимо, обиваємо пороги міської влади по будівництву амбулаторії. Тому що 4-та поліклініка, яка знаходиться на Ковпака, для нас це дуже далеко. Ми пішком йдемо десь більше години туди. У листопаді місяці була нарада при міському голові і нам пообіцяли, що в лютому буде проєкт. І от ми в початку лютого, от в кінці лютого, виявили, що до проєкту ніхто не приступав. Тим навіть земля не відведена. Люди говорять, на вимогу міських посадовців знайшли для майбутньої амбулаторії сімейних лікарів і навіть гроші. Дуже велике прохання. Значить, доручіть, будь ласка, головному лікарю Бутенка взяти під контроль оце будівництво цієї амбулаторії і кожний апарат на раду, хай міська рада відчитується, що там зроблено. 3 роки підтримує людей у вирішенні їх проблеми місцевий депутат. Концепція шикарна. І медична амбулаторія, дільниця поліцейська, і аптека. 5 тисяч людей, які живуть на добровільні, їм начхати. Головне, щоб бруківка лежилася. Губернатор вимагає невідкладно підтримати ініціативу сумчан. Якраз тут присутній у нас заступник міського голови Максим Галицький. Я думаю, що ми разом, якщо треба допомога по проєкту, ми готові. Якщо дійсно обіцяє Сугоняка дати гроші, так це треба з цим скористуватися. Це шанс і для міста, і для мешканців. Тому Сергій Павлович і Максим, будь ласка, разом і терміново це питання включіться. Посадовці звітують про підсумки подолання негоди на Сумщині. Енергетики оперативно відновили електропостачання у кількох селах, переважно Білопільського району. Зараз у містах і районах тривають роботи з розчищення місцевих доріг. Було задіяно 1766 осіб та 476 одиниць техніки. За інформацією ПАТ «Сумиобленерго», всі знеструмлені, які були там до 10 населених пунктів, всі... Це в основному було Білопільський район, так розумію, так? Так, всі роботи виконані. Дорожники Сумщини говорять, на автошляхах державного значення із наслідками 3 снігових циклонів впорались на високому рівні. Працювали в цілодобовому режимі, були забезпечені технікою для оперативного реагування. Ми єдина область в Україні, яка не допустила припинення руху. Я ж рахую, що дорожники з цим справилися. Цього тижня черга Путильської районної влади звітувати про взаємодію і допомогу новоствореним ОТГ. На початку лютого була створена міська Путильська ОТГ, а перша Новослобідська діє з листопада 2017 року. Там реформують модель управління і мають окремий кошторис на всі потреби розвитку. Це майже 29 мільйонів гривень. В бюджеті сільської ради передбачені кошти на поточний ремонт доріг, поточний ремонт водопровідної мережі, поточний ремонт закладів культури, охорони здоров'я та освіти, придбання комп'ютерної техніки для закладів охорони здоров'я, а також благоустрій території. Були передані на баланс громади школи, заклади культури, заклади охорони здоров'я, майно, яке було з ними закріплено, 2 шкільних автобуси, один поки що переданий в оренду. Розбіжностей передачі майна немає. 22 грудня ми передали громаді безоплатне комунальне майно по освіті 6
об'єктів нерухомого майна та закріплено нерухоме майно, по охороні здоров'я 6 об'єктів нерухомого майна та закріплено нерухоме майно, по культурі бібліотечні фонди 6 бібліотек, в тому числі періодичні видання, були передані права засновників на 5 навчально-виховних закладів. Цьогоріч і в Новослобідській громаді, і загалом у Путильському районі чекають на більші обсяги ремонту місцевих доріг. Ремонт ділянки дороги до села Лінова і 4 мільйона 100 у нас передбачено коштів на ремонт автомобільної дороги до населеного пункту Бояри-Лежачі. Район і ОТГ не обділено, ми взяли до уваги це питання і погоджувано було і з головою ОТГ. Епідемічна ситуація. Захворюваність на грип в області нижче за пороговий рівень на 17%. Медики хоч і обережно, але говорять про спад. Підборіг суттєво перевищений в Буринському районі, фактично в 2,5 рази. І несуттєве підвищення ми спостерігаємо в Лухівському, Білопільському, Великописарівському, Кролевецькому районах та місті Конотоп. В місті Сумах сьогодні захворюваність на 5% нижче під порогом. Якщо говорити про летальні випадки, то якщо згадати минулий епідсезон, у нас було зареєстровано 3 летальні випадки, позаминулий епідсезон 26, в цьому епідсезоні у нас летальних випадків не фіксувалося. Хворих залишається найбільше серед дітей, тому карантинні заходи у школах виправдані. По захворюваності не працюють заклади в місті Суми, повністю загальноосвітні, до 12 числа, в Конотопському районі і в місті Кролевці, і в місті Ромни. А так заклади вирішують самі і відділи освіти, де скільки шкіл закривають. Вимушені канікули триватимуть орієнтовно до 12 березня. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Продовжений карантин, перенесені весняні канікули та очищення вулиць від снігу. Подробиці апаратної наради при міському голові у наступному сюжеті. Так, все, розсаджуємося. Олександр Лисенко на лікарняному. Тож апаратну нараду проводить його перший заступник. Починають із карантину у школах. До нас надійшов лист від обласної адміністрації з приводу опрацювання питання зменшення використання газу нашими організаціями, які постачають тепло. В принципі, це було зроблено, ці заходи були враховані, але карантин у нас, він не за цього, а все-таки за того, що дітей у нас не зменшувалось, захворілих на ГРВІ, на грип. За минулий тиждень в місті зареєстровано 2936 випадків захворювань на грип та ГРВІ, що на 1% менше, ніж за попередній тиждень. Серед захворілих 52% – це діти до 18 років. Зменшилась кількість захворілих школярів на 35%. Показник захворюваності на 7% нижче порогового рівня. На лікарняних ліжках інфекційних відділень 160 сумчан. П'ятеро дітей із ускладненим перебігом захворюваності у відділенні інтенсивної терапії. Карантинні заходи вирішили продовжити до 7 березня включно. З 19 березня було заплановано канікули. Однозначно, через тиждень після того, як діти повернуться в дитячі колективи, то канікули, термін канікули ми перенесемо, і канікули відбудуться вже в квітні. Зрозуміло, що там дітям залишиться приблизно одинаковий період до завершення навчального року, до 25 травня. Ось таким чином будемо працювати. Але я впевнена, що вже ж 12 березня, понеділок, розпочнеться повноцінний навчально-виховний процес. На виконання рішення обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ТОВ «Суми теплоенерго» зменшило рівень споживання газу на 10%. Температурні режими витримуються. На сьогодні спільно з 15,80 на контролі 17 скарг на опалення і 12 на гаряче водопостачання. На Володимир Володимирович, в основному це скарги по будинкам, де виконується регулювання розходу запірної матери перед лічильниками і виконано переплановання мешканцями внутрі будинків. На кожне звернення мешканців виходимо спільно з 15.80 житлових експлуатаційними організаціями, складаємо акти і вирішуємо питання. Задовільною Володимир Войтенко називає і роботу комунальних служб з розчищення доріг та зупинок. КП «Шляхрембуд» працювало цілодобово, доповідає директор підприємства.
Дороги очищені в основному по магістральних до асфальтобетону, так що, в принципі, проїжджа частина знаходиться в удовлетворительному состоянии. Теперь, що касається очистки частного сектора. Александр Николаевич, невзирая на частный сектор, на то, что он находится на больничном, он контролирует эту ситуацию, дает задания. И сегодня 4 единицы техники ушло в частный сектор. Это Барановка, Ановка, Химвосток. Ну и частично будем очищать там Басы и Веретеновку. Техніку підприємства готують до ремонту доріг. 45 вагонів гранвідсіву і щебеню вже доставили до КП. Відділ транспорту опрацьовує питання маршрутів комунального транспорту «Центроліт» вулиця Герасима Кондратєва та «Хіммістечко Аеропорт». Було проведено роботу по коригуванню графіків руху трави, бусів, включені ці маршрути, але маршрут «Центроліт Аеропорт» зараз підготовлено проєкт рішення про зміну шляху проходження його попередній шляху через вулицю Троїцьку. На зараз ми міняємо через Горького і центральний ринок. Як тільки буде прийнято виконкомом внесення змін до схеми руху тролейбусних маршрутів, тролейбуси будуть запущені. Обіцяють, за вказаними напрямками комунальний транспорт рушить до 1 квітня. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Ані пройти, ані проїхати. Якщо на центральних шляхах міста сніг чистять, то у дворах ситуація інша. Дві машини застрягли, одна жінка впала. Таку картину побачили наші журналісти за 20 хвилин рейду сумськими дворами. Докладніше далі. Вулиця Харківська, серед містя. Все почищено і прибрано. Чи скрізь так і чи впоралися із прибиранням снігу міська влада, питаємо у сумчан. Ну, наверно, по силі можливості всі ж прибирають. В основному то нормально. Сніжні заноси так зразу ж не береш одним днем. Вона ж старається чистити влада. Хіба все влада переробить, людям трохи треба щось робити. Я сама працюю в бюджетній організації і ми самі чистимо сніг. Так що, ну, в принципі, можна сказати так. 50 на 50. Та, вроді, нічого. Так, на дорогах плохо, так, вроді, і. Картина змінюється, варто лише звернути з центральної вулиці у двір. Тут для водіїв починається траса із перешкодами. Проблеми виникають і тоді, коли машина стоїть на місці. Так, весняна заметіль змусила Віктора зайнятися фізичними вправами. По городу взагалі прекрасно, все, дороги вже чисті, на остановочках то все хорошо. Ну, а в дворах, ви бачите, з лопатою приходиться. Отакий порядок. Поруч збирається натовп пенсіонерів. Чекають на машину з молоком. Та приїздить, але проїхати не може. Дивись. Де, хто їх чистив? Їх ніколи їх не чистили. Да, і чистити не збираються. Ви бачите, що робиться? Для того, щоб машині поїхати на трактор сідом тягати. Так що вважаєте, що погано, да, почищено? Непогано, отвратительно. Вже за мить заручником снігових завалів стає ціла вантажівка. До баків намагається проїхати сміттєвоз, але марно. Якихось 20 метрів навіть для такого велетня стають нездоланним випробуванням. Прокоф'я – нечищені двори, Харківська – нечищені двори, Косовщина – взагалі. Вони, люди при вас падають. Звісно, застрівав, виїжджав, всяке буває. На дивані комфортніше. Та ні, дороги не почищені. Ну, центральні почищені, а во дворах треба, звісно, почистити. Є у мене машина, але я її не беру. У мене повний привод. Ну, все одно, стараюсь. Якщо можна пройти пішком, краще пішком пройдусь. Загалом, говорять сумчани, ситуація з прибиранням не найгірша, але ЖЕКи знову пасуть задніх. У дворах панує зима. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. У середмісті Сум автомобіль збив 5-річну дитину. Хлопчик знаходився на нерегульованому переході разом із матір'ю. Із тілесними ушкодженнями його забрала швидка. ДТП трапилось близько 14-ї неподалік кінотеатру «Дружба». За кермом ВАЗ-21093 була 56-річна жінка. Хлопчика госпіталізували до хірургічного відділення із закритою травмою живота
та ссаднами голови. Причини аварії з'ясовуються. Полювання у національному парку. У Тростянецькому районі браконьєрів затримали на гарячому. Біля щойно вбитої дикої свині. Після розтину з'ясувалось, тварина була поросною. Подробиці у сюжеті. Гетьманський національний парк розташовується на території Великописарівського, Охтирського і Тростянецького районів. 23 тисячі гектарів рекреаційної зони охороняють задля збереження природних комплексів лівобережного степу. Полювання тут суворо заборонене у будь-яку пору року. Порушників закону помітили працівники служби охорони парку під час чергового рейду. Коли я підійшов до нього, запитав, що він там робить, він сказав, що він гуляє. Ну, при ньому були мішки, пакети, вірьовки. І непосередньо це все діло було по снігу, сліди видно, що він там присутній був, і коли ми з інженерами його, ну, їх доганяли, я коли світнув фонариком, побачив, що їх було три особи. Ну, він зразу почав відговорюватися, що він гуляє, що він іде з Охтирки, ну, а з Охтирки там путь не пройдеш. Видали браконьєра саншата, до яких закріпив здобич. Охоронці парку викликали поліцію. Одним з порушників виявився мешканець Охтирки, двоє інших – із села Кам'янецьке Тростянецького району. За даним фактом, слідчим відділом Тростянецького відділу поліції було порушено кримінальне провадження. За ознаками складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 248. Тобто незаконне полювання, також полювання в об'єктах природно-заповідного фонду, до яких на даний час і відноситься Гетьманський природний парк. Поліція спільно з працівниками природного парку та ветеринарної служби провели розтин тварини. На сьогодні, в цей період, свиня дика, в більшості випадків вона є поросною вже. Якраз в цьому випадку під час розтину туші свині виявлено було 6 ембріонів, що значно і збільшило розрахунок збитків. Сума штрафу за вбиту тварину складає 11 тисяч гривень, за кожного ембріона – 22 тисячі. Нанесену шкоду державі оцінили у 143 тисячі гривень. Адміністративні матеріали будуть долучені до кримінального провадження. Браконьєрам загрожує до 3 років обмеження волі. Тетяна Мастіпанова, Володимир Спасьонов, АТВ. На Сумщині під час крадіжки затримали цілу родину. Подружжя разом із неповнолітнім сином та його нареченою потрапили до дачного будинку. Проте взяти нічого не встигли. Спрацювала сигналізація. Проникнути до будинку та викрасти цінні речі зловмисники вирішили уночі. Проте взяти бажане не встигли. Ми отримали сигнал тривоги від оператора ПЦО, о том, що в одному з мікрорайонів Шостки сработала сигналізація на домі. По приїзду ми побачили, що одне вікно розбите, а друге витащено. В домі знаходиться 3 чоловіка неізвісних. Блокували, водитель блокував фасад, я блокував тил. Був визван хазяїн і опергрупа. Затримані місцеві жителі, подружжя та їх син із нареченою. Говорять, знали, що у будинку ніхто не проживає, тож і вирішили наживитися. Можна було немного грошей, треба. Життя така. Більше ніде не були в цей дім. Полезли щось, через окошко залізли. Походили. Бумажка якась висіла, не думали, що поліція так швидко приїде. Працівники поліції зазначають, саме у зимовий період кількість крадіжок із дачних будинків збільшується. Наразі, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України – це крадіжка. Підозрюваних перевіряють на причетність до скоєння інших подібних злочинів. За матеріалами обласного управління Нацполіції – АТВ. В Охтирці відкрили другий на Сумщині центр обслуговування клієнтів ПАТ «Сумигаз». Понад 29 тисяч споживачів міста та району отримуватимуть усі послуги регіональної газової компанії без черг, зручно і швидко. Дати максимум за мінімальний час. За таким девізом відтепер обслуговуватимуть споживачів природного газу в Охтирці. Новий центр – це європейський рівень сервісу для абонентів, говорить голова правління ПАТ «Сумигаз». Это даст возможность более качественно, без очередей, без кабинетов, предоставить все виды услуг, получить заявки на подключение, на
получить інформацію о потребленном количестве газа и стоимости его. Новий офіс, що має зручне розташування поблизу автостанції, працюватиме за принципом open space – без кабінетів та коридорів. Новий центр у нас розрахований, у нас зона обслуговування 29 тисяч абонентів. Це місто Охтирка і весь Охтирський район. Працюємо ми із 8 до 17 години без перерви. Вихідні в нас субота та неділя. Тут все для клієнта. Прийом ведуть одночасно 5 операторів. Черг немає. Якщо питання потребує більш детального вивчення або більш детального аналізу, то людині запропонується зареєструватись в електронній черзі. От, після реєстрації в електронній черзі людина отримає свій квиточок. От, у нас є також, якщо ви побачите, є електронна очередь, яка фіксує. В ній ми побачимо номер квитка і до якого робочого місця необхідно підійти абоненту. Створеними умовами задоволені самі працівники центру. В такому місці, зізнаються, працюватимуть із задоволенням задля допомоги людям. Організація нашої праці тепер буде на набагато вищому рівні, тому що раніше люди, коли зверталися, заходили до нас там в управління, довгий темний коридор, і людина заглядала в кожні двері і намагалася з'ясувати, куди їй треба звернутися. Мені подобається. На даний момент все нас влаштовує, все гарно. Тут головне оргтехніка нова. Це дуже багато значить, коли техніка працює, коли людину обслуговуєш, коли не нервуєш, а дійсно обслуговуєш. Оце, я хочу сказати, мабуть, саме більше. Приватний підприємець Валентина Науменко говорить, їй доводиться тричі на місяць приходити до районного відділення газовиків. Питань багато і всі важливі. Добрий день. Мені треба переоформити особовий рахунок. Добре, давайте ваші документи. Будь ласка. Для цього вам потрібно оформити заяву. Далі буквально декілька хвилин, питання вирішено першим візитом до нового центру обслуговування. Жінка приємно вражена. Я думаю, що тепер набагато легше буде отримати потрібні довідки, чи то запитати, чи заплатити за газ, так як не буде ніде черги, і тут є свій банкомат. Я думаю, це набагато простіше і краще. Вже люди будуть йти з більшим задоволенням, тому що не треба буде в великих чергах вистоювати, тому що вже показує, скільки треба сидіти, скажімо, набагато простіше. В Охтирському центрі є можливість скористатися онлайн-послугами та зареєструватися в особистому кабінеті, що розширює можливості абонентів газової компанії. Ну, на сьогоднішній момент сервіс і інновації, такі як лічний кабінет, це основне направлення в нашій компанії. Для того, щоб нашим клієнтам було комфортно, удобніше працювати з нами, було понятніше, яким образом відбуваються начислення, як отримати тих умови і взагалі по будь-яким питанням. Тому... Ну, это приоритет, мы идем шаг за шагом, это уже 39-й центр в рамках региональной газовой компании открыт. Мы идем к людям и становимся ближе. Центр в Охтирці вже другий на Сумщині. Місяць тому першими відкрив двері для відвідувачів Роменський центр обслуговування. Далі в планах газовиків – центри в Шостці, Конотопі та Сумах. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.